Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одну дуже цікаву рибу, а саме про лина. Лин по латині. Тинка-тинка – малорухлива донна риба родини коропових. Живе у стоячих водах із замуленим дном, які гарно прогріваються та мають багато рослинності, затони річок, ставки, стариці. Широко розповсюджений у прісних водоймах майже всієї Європи, крім Ірландії, Скандинавії, Східного Адріатичного басейну і Північно-Західної Греції, де лин вважається інтродуцентом. В Азії природний ареал пролягає на схід до Західного Єнісею. В інших районах Азії є вселенцем. Свою назву риба отримала через здатність на повітрі линяти. Спійманий лин вкривається великими чорними плямами внаслідок відшарування від шкіри слизу, що вкриває тіло риби. Риба може досягати довжини 70 см та ваги 7 кг. Тіло високе, товсте, вкрите густим шаром слизу, луска дрібна. Рот кінцевий, маленький, м'ясистий з маленькими вусиками по боках. Глоткові зуби однорядні, широкі, на кінцях загнуті в гачки. Очі невеликі з червоною райдушкою. Всі плавці закруглені та дуже темні. Черевні плавці в самців помітно довші, ніж у самиць. У бічній лінії від 87 до 105 лусок. Забарвлення риби залежить від якості води, характеру ґрунту та освітлення водойми. Спина темно-зеленого кольору, боки оливкового, а черево – сіре. В річках лин – золотистий, в тінистих лісових озерах – темно-зелений, майже чорний. Статевої зрілості лин досягає у віці 3-4 років та за довжини 17-18 см. Нерест пізній, починається у кінці травня за температури води 20 градусів Цельсія та продовжується до 2 місяців в декілька етапів з проміжками, що відповідають часу дозрівання чергових порцій ікри. Самка відкладає дрібну, зеленуватого кольору ікру у чистій слабопроточній воді на підводні частини рослинності. Риби характеризуються великою плодючістю – до 400 тисяч ікринок, але переважна кількість ікри та молоді гине з різних причин. Личинки та мальки розвиваються довго й повільно ростуть. Швидкість росту молодих особин залежить від місця проживання, в південних районах вони ростуть та розвиваються значно швидше, ніж у північних. Лин уникає течії та холодної води. Гарно переносить дефіцит кисню. На зимівлю переміщується в найглибші місця водойми, де може занурюватись у мул. Прокидається ця риба від сплячки у березні, на початку квітня та починає активно харчуватись. Полюбляє личинок комах, черв'яків, дрібних молюсків, залишки рослинної їжі, які видобуває в придонному мулі, заглиблюючись у нього на 7-8 см. Лин має гарні смакові якості. В деяких країнах Європи м'ясо, печінка та слиз лина вважаються лікарськими препаратами. Великі особини лина через надзвичайну обережність та силу є одним із найскладніших, а отже найбажаніших трофеїв рибалок. Для ловлі великого лина потрібна дуже тонка волосінь, не більше 0,12 мм, дрібні та тонкі гачки. Водночас, снасть має бути дуже міцною, аби витримати велику та сильну рибу. Найкращою наживкою на лина вважається дощовий черв'як. Довідкова інформація: розрізняють два види лина – звичайний і золотий. Звичайний лин – природний абориген українських водойм. Має переважно зеленуватий, із золотим відливом колір. Лин золотий – штучно виведена порода з лина звичайного. Колір цієї риби варіюється від блідозолотого до червоного. Деякі види риб мають чорні або червоні плями на боках і плавцях. Це так звані золоті рибки серед линів. Розводять їх у штучних ставках виключно з декоративною метою. Не знаючи, коли починає клювати лин, особливостей поведінки риби, рибалка просто приречена на провал. Лин є вкрай обережною рибою, яка схильна плавати лише в перевірених місцях. У запресованих водоймах вона ефективно уникає гачків і є вкрай рідкісною здобиччю у більшості рибалок. Щоб зловити лина, важливо підготувати правильну снасть, зробити прикормку, краще власноруч, виявити увагу при виборі місця ловлі і обов'язково дотримуватися маскування. Кращі наживки і приманки для ловлі лина. Незважаючи на складність упіймання даної риби, практично всі рибалки знають, на що ловити лина.
Однозначна відповідь, на що краще клює лин – на хробака. Серед усіх видів черв'яків в ролі наживки і приманки на лина краще йде земляний черв'як. Рекомендуємо використовувати в якості насадки хробаків, викопаних поряд з водоймою. Це природний корм здобичі, на який вона краще реагує. Якщо планується ловля лина на фідер, в заздалегідь приготовлену прикормку для риби вноситься той же тваринний корм прямо на водоймі. Неважливо, що викопаний черв'як виглядає неважно, він набагато ефективніше купленого варіанту. Причина ефективності приманки полягає в тому, що під час паводку черви змиваються течією, де лин ними ласує. Риба звикає до смакових якостей і запаху приманки і добре реагує на неї. Є й інші насадки, елементи прикормки на лина, але вони всі поступаються місцевим хробакам. Відносно популярні для ловлі лина такі приманки – опариш, земляний черв'як, мотиль, тісто, хліб, кукурудза. Важливо, вибираючи снасті для ловлі цієї обережної риби, краще віддавати перевагу поплавковим або фідерним вудилищам. Поплавкова ловля – це найпростіший і один з найбільш результативних способів полювання на лина. Друзі, а ви хоч раз ловили лина? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!